Сівба в самому розпалі. На Дніпропетровщині другий етап посівної. Після ранніх зернових фермери сіють соняшник. Робота кипить і на підприємствах Асоціації аграріїв Придніпров'я. В усіх районах Дніпропетровщини ще восени 2021 року засіяли озимі культури – пшеницю, ріпак, ячмінь. Зараз сіють соняшник, гречку та кукурудзу. Сьогодні посівна – то другий фронт, кажуть в Асоціації аграріїв Придніпров'я. Як попри війну працюють фермери та на який врожай? Розраховують далі у сюжеті. Війна війною, а їхнє завдання – забезпечити врожаєм країну. Це головне завдання Асоціації аграріїв Придніпров'я. У ній сьогодні майже сотня фермерських підприємств Дніпропетровщини. Її заснували задля підтримки фермерських господарств, яким самостійно складно розвивати бізнес. Агрокогорта позиціонує себе як гарант захисту та взаємовигідної співпраці. Асоціація аграріїв Придніпров'я – це більш ніж 80 агропідприємств. За 2021-й засіяли майже 60 тисяч гектарів пшениці, ріпаку та ячменю. У 2022-му – акцент на соняшнику та гречці. Голова Асоціації аграріїв Придніпров'я Віталій Іванович Старишко проїхався декількома полями Дніпровського району. Він перевірив, як у фермерів-членів асоціації триває посівна соняшника під час війни. Ребята, сі. Стараются, мы им помогаем в этом. Есть трудности на сегодняшний день в некоторых моментах, например, там в солярке, в удобрениях есть. Ну, ассоциация по возможности всем фермерам, которые входят в нее, мы стараемся помогать. Что касается подсолнуха, подсолнух начали сеять 2 мая 2022 года. Ну, уборка, соответственно, буде подсолнуха где-то в начале сентября. Усім членам агропідприємствам асоціація допомагає розвиватися. А ще будь-який фермер, який входить до асоціації, може розраховувати на широкий спектр послуг – від юридичних до охоронних. Фермери можуть скористатися програмами кредитування, сформувати вигідні ціни на зерно та добрива. Засіває поля зерном соняшника підприємство «Агропартнер-2017». У машину разом із насінням засипають і добриво. Це є наш соняшник, він імпортний, оброблений хімією. Він просипається в таких розпорядках, в рядках і виростає дуже великий соняшник. І дає нам великий урожай. Засновники асоціації наголошують, війна скоригувала посівну. Тож тепер у пришвидшених темпах досіють соняшник. Адже перед Дніпропетровщиною, як перед іншими областями, стоїть завдання – за можливості забезпечити врожаєм всю країну. Тож фермери з Асоціації аграріїв Придніпров'я працюють від вдосвіта до пізньої ночі. Висів контролюється сигналізацією, це електроніка, тільки ручне вождіння і все. За день нормальної роботи трактор засіває до 40 гектар сімочки. Сімочки або кукурудзи, в залежності від культури. До асоціації можуть долучитися фермери, які не стоять на місці і воліють розвивати агробізнес Дніпропетровщини. Асоціація аграріїв Придніпров'я показує й торішню озиму пшеницю. Осінню. В сентябре месяце была здесь посеяна пшеница, и вот во время войны ее удобряли, ее опрыскивали. И через 2 месяца мы, ну то есть предприятие «Агропартнер-2017» будет убирать пшеницу, ну и соответственно все мы будем с хлебом, дай Бог. Кипить робота ще на одному з підприємств асоціації у Дніпровському районі – «Хлібодар». У полі – розпилювач. Він обробляє небажаний бур'ян та знешкоджує падалицю в озимій пшениці. Це підготовчий етап перед посівом соняшника. Зрівняти з цим годом і з прошлим годом весною. Цей год у нас йде тяжолий. Зараз відбризкаємося тут, а за 80 кілометрів мені ще їхати, бризкати там. Тоді обратно сюди переїжджати. Тут побризкаємо. Ну, може, ще навіть за 100 отсюда кілометрів поїдемо бризкати. Хлібодар вже засіяв горох та кукурудзу. Однак робити прогнози по врожаю соняшника не беруться, адже все можуть змінити і війна, і погода. В минулому році зібрали пшеницю 6,5, соняшник 2,6.
кукурузу 15, горох 2 тонни закрили, ріпак 2,2, по-моєму, в круг. По цьому році прогнозувати складно, ну, що може статися. Голова Асоціації аграріїв Придніпров'я Віталій Іванович Старишко зауважує, без ефективної роботи керівництва області та без мужньої оборони кордонів Дніпропетровщини нашими захисниками польові роботи були б під великим питанням. Хочеться подякувати від Асоціації аграріїв Придніпров'я, від себе особисто, наші Збройні Сили України, благодаря їм, ми сьогодні маємо можливість сіяти, вирощувати хліб. Дуже дякуємо нашим керівникам Дніпропетровської області, місту, що сьогодні вони сплотилися і робимо ми одну справу. Йдемо до нашої перемоги. Для фермерів Асоціація аграріїв Придніпров'я – це захист як юридичний та фізичний, вигідні ціни на товари та послуги за спеціальними дисконтними програмами. А ще члени Асоціації можуть навчитися в найкращих спеціалістів галузі та об'єднатися для отримання вигідних умов. Вступити до неї може кожен, хто любить сільське господарство, легально веде бізнес та сплачує всі податки. І якщо засіюються аграрії під час війни, то збирати врожай сподіваються вже під мирним українським небом. Маргарита Садова, Олег Родіонов, Open News, телеканал відкритий.